Привіт, Блаверс. Здорово. Це Лекс. А це Вікі. І ви дивитесь Лекс і Вікі разом. Тулем з треком «Земле Трус». Тулем вже давненько в українському хіп-хопі. Мені згадується перше, що я побачив Тулем, це був батл в Києві «Довгого пса» і Тулем. Угу. Кулі. Ну, то, по суті, Тулем – це як група, угу. Куля – це представник. І мене тоді дуже розкачало, тобто пацики на скілі побатлились, і в нього дуже fast flows. Mm-hmm. Дуже олдскульні бумбепні біточки він mm-hmm. сам їх робить. Круто. Тому цікаво подивитися. Тобто що... він сам робить біт, сам робить текст, сам це все типу собі. Ну, я так догадуюсь, думаю, okay. що так. Нормально. Тому «Земле Трус» вийшов більше тижня тому. Давай подивимося, що вони накліпали. Цієї ночі налякав українців. Зоштовхи сили до 4 балів дісталися навіть столиці. Як надовго прокинулося сейсмонебезпечна зона? Подобається. Вони чогось на її груди, типу, роблять пісню. На мікрофон. I don't know. Йшла запитувати фахівців Ольга Нескородіна. Скрайчики. Одразу відчувається таке флоу і стиль більше 90-х, 2000-х, такі, ну, старіші. Якісь трошки диско, там чуть-чуть відчувається якийсь смак. Фанки такі мікси, якісь ці скречі. Але мені не подобається, як вони танцюють, під музику. Ага. Тобто таке враження, знаєш, ну їх зняли, але або під якийсь інший, типу, знаєш, вони якось мали там інший темп, бо видно, що не то. Штани широкі і худі оверсайзд. Таке, ну, ніби застряли в 2000-х і не хочуть звідти виходити. Мені цей біт з Доктора Дре 2001 альбому. Я не можу згадати, що це за трек. Я типу слухаю і я не можу згадати. Щось таке. Ну так, мені нагадує якийсь трек, і мені от щось здається, що це з 2001. Може бути, потім вставимо, якщо не далі. Посадний пульс, сильний пульс, сильний пульс, що влаштує себе трус, стане. Мінусає, то малюю плюс, стане трус, на душі я по-любому розберу, стане. Сьогодні я дістаю, посадний пульс, сильний пульс, сильний пульс, що влаштує себе трус, так і деталі плюс, далі мотаю на вуз, накину картуз. А ти знаєш, що фасплана? Так цікаво, знаєш, типу з годинником в піджаку, в сорочці. Перший раз я бачу. І тут така, типу, така зміна різка. Мені здається, він був на тусі Кікіта, коли ти читала. Та, не знаю. Так що... Часи, коли капусти не густо, мене загусто. Зли дзюськи. Такі українські, деколи смішні рими, але мені все одно подобається.
Хитає звуки хруст. Коли у дверні небезпечніше є пуці, заскорузні спроби не переварили, ніби кукурузу. Точно бізу не зважає, чи на пуці. А тут добрі рухи. Там, де вони в ході, вони або змучилися, або вже то останній якийсь кадр, бо вже от, ну, тіпла, не що. Що це ти сказав, що репер так само має вміти танцювати і рухатись, особливо там себе на перформансах? Так, да, це важливо. Це тут прокачалися. Це треба. Сказали на цьому, на Rhythm в Netflix. Rhythm and Flow, так. Ті Айс, так. Клас. Я надіюсь, це вже останній раз в приспі. Думаєш, що він робив цей скрайч? Може бути. Його смак. Так, я такий трошки, я теж прийшов на задавок чуся. Але мені здається, вони самі це роблять, або десь в Києві. Так, вже до кінця трошки скучно стало слухати, якщо чесно. Типа класний, класний преспі, класний флоу, але десь це вже десь сьомий раз, типа. Там, де львівські королі, чи там, де всі королі? Там, де всі королі, я дістаю туз. Ага. Я не поняв, до чого вставка з новинами і з цією чувіхою на початку. Ну, бо вона там говорила, що землетрус качнув людей в Україні, всі злякались, бла-бла, ну, типа землетрус. Окей. Прикольний трек, качнуло, цікаві ці фаст-флоу, перебіжки. По тексту щось вроді почув, щось вроді пропустив. Тобі як? Мені подобається ця пауза, мені подобаються рими, не всі, але більшість, напевно. Прикольний фанки цей біт, каже, мені такий якийсь семпл дуже нагадує щось, я потім пошукаю. Я просто боюся, що пацики з своїм олдскульним флоу і з таким стилем залишаться в минулому, ну, треба... і вони будуть не цікаві. У них є скіл, кльово, типу, респект, але типу, зараз трошки треба все-таки адаптуватися до сучасного. Адаптуватись або міксувати, тобто мати цей old school, але його змішувати з якимись новими штуками, новими цими вкрапленнями, які вже від 2010, навіть від 2015-го і дотепер, які зараз оці, знаєш, Travis Scott type beat, Quavo type beat, не хочеться типу, ні з ким порівнювати, але насправді це те, що зараз, це щось нове, або навіть той самий KitKat, типу подивись на нього, типу, я розумію, що не треба порівнювати, але якщо ми хочемо з нашим українським репом виходити за межі України, бо всі хочуть виходити за межі України, то або треба... Або за межі андеру хоча б, бо то всім, ну, кльово казати, що ми там андер, ми андерграунд, бо нам не треба цього популярного, цього всього поп. Всі хочуть бути популярними, всі хочуть, щоб до них приходило 1000, 2, 5, 10 тисяч людей на концерти, купляли мерч. І... Ходили в мерчі, да, і були горді, що мене там слухають і люблять. Та, тому, якщо говорити про якби стиль, то я згідна. Хочеться більше вкраплень, хочеться більше якихось міксу хочеться. Mm. Але загалом, ну, типу, як на... Не, круто, я не знаю Тулем, на жаль. Я взагалі нова до цієї всієї музики, і мені це подобається, бо я люблю нове. Випустили EP. Треба послухати. Mm-hmm. Окей, бажаємо успіху Тулем, росту, нових звершень музичних, творчих, нової аудиторії, концертів. І скажіть, як вам цей кліп, як вам цей трек, що ще оглянути. Так, дякую. Підписуйтесь, лайкайте. Ми оглядаємо не тільки англійські треки англомовні, а й українські, підтримуємо власного виробника. Дякуємо, що залишаєтесь Hip Hop Lovers з Лексом і Вікі на Lex and Vicky Rap Zone. Peace.